Залишили під вартою. Водію БМВ, який збив двох чернівчан і втік з місця подій, продовжили запобіжний захід у вигляді перебування під вартою до 20 травня. Нагадаємо, у результаті ДТП потерпілі перебували у реанімації. Згодом чоловік помер, а жінка перенесла складну операцію. В даному випадку суд першої інстанції прийняв абсолютно законне рішення, врахував те, що наявні ризики переховування від органу досудового розслідства, від суду, оскільки, як відомо, підозрюваний втік з місця скоєння. Так само судом було вірно враховано те, що так дійсно сторона захисту намагається звільнитися під варти шляхом подання різних документів про здійснення волонтерської діяльності, про допомогу Збройним силам України. Однак це жодним чином не виправдовує те, що ризики наявні, є вимоги закону. Як повідомив нам брат потерпілої, пані Лілії зробили успішну операцію на ногу, однак труднощі саме в множинних переломах тазових кісток. Наразі вона перебуває на реабілітації в Англії. Насчет таза, врачи сказали, що поки що ми не будемо робити вмішательство, бо це дуже, во-первых, дорогостоюча операція, во-вторых, якщо вона не збирається рожати ще, то краще її не робити. Вроді би там заживати все, слава Богу, хорошо. Ну, на реабілітацію, як нам врачі сказали, що як мінімум ще треба рік, півтора, це навіть не до повного відновлення. Это, скажем так, чтобы она хотя бы плюс-минус уже начала ходить типа самостоятельно, типа двигаться, передвигаться по квартире.